Тіло 23-річного хлопця знайшли у парку Ювілейному. Трагедія сталася напередодні зранку. За словами очевидця, хлопець був повішений на банері за зупинкою. Поряд із загиблим знайшли дві порожні пляшки з-під горілки. У міліції повідомляють, попередня версія слідства – все ж самогубство, бо немає зовнішніх ознак насильницької смерті. Додам, це вже не перший випадок самогубства у парку Ювілейний. Минулого місяця біля мосту кохання звів рахунки із життям 27-річний хлопець. Така подія мала місце, надійшло повідомлення, всім скоро відділу міліції, що виявлено тіло чоловіка, місцевого жителя, 23-річного. За попередньою інформацією, людина скоїла самогубство, тіло направлено в морг, ознак насильницької смерті виявлено не було.